було. Серед них був Рома, маленький хлопчик. Я їх запам'ятала на все життя, їхні обличчя, їхні усмішки. Між ними був хлопчик, маленький, Рома. Очі брівки чорні, очі як намистинки, усмішка на все лице. Він дуже любив дітей, його поважали, і дуже любив осінь. Важко прийшлося йому в житті, і в університеті, і скрізь. Бували випадки діти, що він кусок хліба не доїдав, бо не мав за що купити, йому важко було. Він був сирота кругла, Рома вмів стати на ноги. Він став мужнім, хорошою людиною, відзивчою. Скільки є людей, все є, що благодаряться його допомогу. За наш дитячий будинок, який не спасає вже четвертий раз. Він дбає про вас усіх, він дбає про нас. Але я від усієї душі бажаю його сім'ї щастя, здоров'я. І низько кланяюся, Рома, перед тобою, за твою доброту, за твою щирість до мене, бо якби не ти, хто знає, як склалося в мене життя, це твій мир. Щасливими, радісними, і що у вас у кожного була своя дорога. Але ця дорога повинна бути сильною, потужною, мудрою. І обов'язково, щоб ви досягли в цьому житті багато ще краще, ніж я. Добре? Обіцяєте мені? Обіцяю. Дякую. Спасибі вас. А люди вимірюються теплотою сердець. То на вашому рахунку є безліч маленьких дитячих сердець, які ви зігріли. Щоб ви знали, це вимір вашої витримості. Thank you.
наших глаз. Та брата та луч, тим, хто серцем скарбів. Та брата та світ, та не небом для нас, щоб кожен живя. Как от солнышка юга, люди, будьте добры, добротой берегите друг друга. Хай сам Господь буде з вами усі дні вашого життя. Нехай покров Божої Матері і молитви святого преподобного Романа Солодкопійця будуть, нехай прибуде завжди з вами. І по традиції я хочу імені всіх наших дітей розказати про вірш. Наш вірш? Так, усіх. Несите те счастливо на свете, долг наш быть всегда за них в ответе. Не все могут смеяться и скакать, суждено им плакать, горько и страдать. Не только сытые и здоровые есть, сирот, слепых, глухих, немых не счесть. От голода гибнут и в нищете, дома от чего имеют не все. Не думай только о жизни своей, а окружи их любовью твоей. Бог всегда с теми, кто с горем своим, страдая с ними, не дух победи. С заботой о них живи на земле, помни об этом всегда и везде. Господу Богу красиво зови, в братстве счастливо молитву прочти. Мы знаем, что вы такие роботы, як говориться це у вірші. І тому ми бажаємо, щоб Господь завжди вам у цій справі благодію завжди допомагав. Бога і благодію.